Час від часу Ольга виїжджає до Болехова, Чернівців, Кімполунга і Львова. Подруги Наталя Кобринська та Зося Оконевська підтримують її літературні спроби. Вони також бачать у ній ще й привабливу молоду жінку. Тутешні люди кажуть, що я надзвичайно симпатична і швидко вийду заміж. В кінці 1891 року родина Кобилянських перебирається із села Димка до серця Буковини Чернівців. У селі залишився їхній невеличкий маєток. Батько довго не хотів покидати Димку, але здоровий глузд підказував, що потрібно переїжджати до міста. Меншим братам ще треба було вчитися. Господарство віддали в оренду, бо батькової пенсії не вистачало. І на власний будинок у Чернівцях коштів також бракувало, тому багато років доводилося винаймати різні помешкання. У Чернівцях, які називали маленьким Віднем, перед Ольгою Кобилянською відкривається новий світ, широкий і багатий для творчої праці. Тут вона входить в коло прогресивної інтелігенції і глибше знайомиться з українським літературним життям. Молода письменниця пробує друкувати свої твори. Ті, що були написані німецькою мовою, посилала в німецькі редакції. А те, що перекладала чи писала українською, пропонувала в русинські видання. Ще з Димки починається її активне листування з видавцями. Це були буковинські і галицькі видання, які виходили українською мовою, що не було заборонено в Австро-Угорській імперії, на відміну від російської. В травні 1895 року Ольга пише до Відня своїй подрузі, художниці Августі Кохановській, що тут, у Чернівцях, виходить газета, в яку її запрошують співпрацювати. Зараз в цій газеті є один визначний літератор зі Львова, що редагує газету. Він не знає мене особисто, просив мене письмово про дозвіл відвідати мене і що він буде почуватися щасливим, коли я прийму його в коло своїх приятелів. Того вечора Ольга ні на чому не могла зосередитись. То сідала за стіл, намагаючись писати, то рвучко вставала і виходила до маминої кімнати. Щось запитувала і не дослухалася відповіді. Знову сідала за стіл і дописувала листа. Аж раптом до неї долинув з вулиці Войнарович-Гассе стукіт однокінної брички. Потім віддалений чоловічий голос із запитанням, чи вдома панна Ольга. Кілька приглушених кроків, і от у дверях з'явився мужчина років 30, з гордовитою енергійною поставою і суто чоловічою натурою. Ольгу ніби пронизало електричним струмом. Це був Осип Маковей. Кобилянській на той час було 32 роки, Маковеєві – 28. Він говорив їй щось про її талант, робив враження неповороткості. Але що-то і гармонійне було в нім, в лицю його. В нього було волосся гарне. Там, де воно спадає ззаду вже на шию, бігало собі по рубцю ковнірця і совгалося свавільно. На то вона заодно гляділа, коли говорив. Це їй було дуже симпатичне. Потім розійшлись. А вона ще думала про нього, про те, що говорив, про волоссячко, що бігало за ковніром. Саме цього року Маковей стає редактором газети «Буковина». Молодий письменник, літературний критик, учитель за фахом. Він уже був знайомий з творчістю Кобилянської і навіть написав про неї першу критичну статтю. Авторка
трохи чи не найбільш талановита з всіх наших галицьких і буковинських авторок. Маковей, будучи першим літературним редактором Кобилянської, зробив багато, щоб ознайомити читачів газет «Буковина» і «Неділя» з молодою письменницею. Він надрукував в них 5 її творів. Коли в Ольги з'явився досвід друкування творів у німецьких виданнях, де їй платили гонорари, вона наважується спитати у Маковея, чи це справді річ неможлива, щоб Буковина платила за надіслані їй повісті. Вірте мені, що я писала б радо й безплатно, але повірте й в те, що мені треба над собою працювати, і що средств спеціально для того не получаю ні від кого, і єсмь цілком на себе полишена. Перший гонорар Маковей заплатив Ользі з власної кишені, але вона дізналася про це згодом і випадково. Феміністичні питання цікавили Кобилянську з юності. Одну з таких організацій очолювала в Галичині Наталя Кобринська. І тому вже незабаром у Чернівцях Ольга виступає на зборах Товариства руських жінок на Буковині з власною доповіддю. Доля жінки-русинки сумна і невтішна, якщо вона не влаштовується за спиною чоловіка. У культурних країнах Європи емансипацію жінок підтримують їхні батьки, мужі і браття, і за їх долю борються по сеймах і в думах державних. Кобилянська першою в українській літературі звернулася до жінок з інтелігентного середовища. А щодо феміністичних настроїв Кобилянської, у Маковея на то була своя думка. Про це в нього вже було написано в іронічному оповіданні «Емансипація мужчин». Ми повинні вміти так само всі жіночі роботи, як жінки. Адже наш мозок зовсім не гірший, як у жінок. І ми так само могли би навчитися варити, шити, вишивати, пироги ліпити. Кожна дочка вчиться змалку цих найпотрібніших до життя відомостей. Мужчини, кажуть, жінки вольні. Спасибі за таку волю. За що нам така зависимість, така неволя тепер, коли вся катвар говорить про волю і бажає її? Як емансипація, то емансипуймося всі. Невдовзі Ольга запросила Маковея у свій улюблений Кімполунг – Карпати. Маковей відвідав її ненадовго і раптом загадково зник. Ольга була розчарована, адже вона саме йому хотіла показати гори із загадковими назвами Рунг, Рарив, Магура, які вона описувала в оповіданні «Битва». Ольга здогадалася, що, мабуть, своїми дотипами образила Маковея, в ній наче прокинулося якесь маленьке чортеня, як її називали в юності. Однак подальшим літературним стосункам письменниці і редактора цей прикрий епізод не зашкодив, вони продовжують бачитися. Я буду ходити на прохід о 6 годині надвечір. Іду, звичайно, Катедралгассе. Звідти Панською улицею на Новий Світ. Звідти в Йозефгассе. Відтак через вулицю Петровича в Руську. Відтак на ринок, де задержусь настільки, щоб побачити, чи немає яких нових книжок в книгарнях. І вертаю Панською улицею додому. Це я вам тому пишу, що якщо б сте хотіли коли-небудь говорити зі мною, то можете мене в тих улицях подибати. Через рік після знайомства Осип Маковей видає для широкого загалу у газеті «Буковина» повість «Царівна». Царівною Ольга Кобилянська заявила про себе в українській літературі. Ольга була вдячна Осипу і щаслива бачити його. Посилала йому книги,
знайомила з німецькою літературою, зі своїми улюбленими авторами. Вона захоплювалася Ніцше, Гауптманом, Якобсоном і Метерлінком. Коли Ольга читала рукописи Маковея, вона аналізувала їх і давала слушні поради. А принагідно зауважувала: «Ви виглядаєте втомленим. Певно, багато працюєте та мало спите? Ви справді не захворіли? Хотіла би вас бачити зовсім близько». Так минув рік їхнього знайомства. 1897 року Ольга знову їде до Кімполунга і знову кличе Маковея з собою. «В 2 місця хотіла я вас попровадити, лише в 2 причудних місця. Воно мене просто болить, що ви там не були». Але Маковей несподівано обирає журналістську подорож до Києва, а потому дістає запрошення зі Львова і збирається їхати туди працювати. Для Ольги ця новина стала надто важкою. Так, вона кохає його. Останні місяці перед від'їздом Маковея Кобилянська просто не знаходить собі місця. Ольга пише Маковею листа. «Я є часом на вас дуже згірчена, але потомку собі роздумую, що ви такий ягуд, і знову пишу до вас». Це було в маю сього року, пане Маковей, около 10 години перед полуднем. Нараз чую і виджу. Під вікном стояла молода циганка, з нею 2 дітей, і жебрали. Вони дивились своїми жадібними блискучими очима в вікно, а ті малі, як вовченята. Я кинула їм 2 крейцери вікном. Циганка підняла їх і стала просити щонебудь старого. Я вихопила якусь стару річ і просто на подвір'я за ними. Кивнула їм рукою. А вони не прибігли, вони злетіли, мов ті пташенята, і те старшеньке пірвало одяж від мене щасливе. Вхопивши мою руку, поцілувало її. Але не там, де люди цілують, звичайно, лише трохи вище, під рукав. Не люблю, як хто мене в руки цілує. А однак дитинячий той поцілунок відчувала я так, якби там притиснувся на хвильку оксамитний браток. М'ягонький такий. Це чуття не можна описати. Від тижня 5 місяців пізніше стоїть мені те дитиня. І я би знов хотіла, щоб воно прийшло. Я б підняла його високо-високо вгору, і щоб воно мене знову поцілувало. Але не в руку, в самі уста нехай би поцілувало мене своїми теплими непорочними устоньками. Я ніколи в життю з ніким не цілувалась. І раз, і другий, і третій. Але воно не прийде. Маковей відписує Ользі. Пані, мені легше писати, як говорити. Більше відваги маю, як не бачу, адресата перед собою. І я вам це чесніше скажу. Вірте мені, ніхто вас так не цінує, як я вас ціную. Ніхто не розуміє ту душу, наскрізь терплячу, глибоку і чесну душу, так, як я. Зі становиська літературного критика і зі становиська чоловіка готов вас за ту душу поцілувати в лікоть. Там, де циганча цілував. Вам потрібно, як женщині, одної великої журби, перед котрою всі ваші дотеперішні клопоти здавались би карликами. А я такої журби не завдам. Ваш резонатор Осип Маковей.